Як здобувати друзів і впливати на людей? Як керувати собою і іншими? І як створити ефективний бізнес? Зараз усьому цьому вчать на численних тренінгах та курсах. А в 18 столітті успіх гарантувало лише одне – чари. За 200 років 17 по 18 століття лише на території Речі Посполитої через чарівництво засудили 10 тисяч людей. На хвилиночку – до смерті. Однак це нікого не спиняло. Ворожки і чаклуни активно розвивали свій бізнес і мали тисячі клієнтів. Привороти, відвороти, зняття закляття з людини, будинку чи шинку, лікування замовляннями. Ну і чого правду таїти? Отрути і протиотрути. Найгучніша справа про чари у старій Україні – це полювання на відьом за гетьмана Івана Брюховецького в 1677 році. Тоді спалили 6 відьом. Жінок звинуватили у викраденні ненародженої дитини гетьмана, ну і докупи в зачаруванні самого голови держави. В 1716 році в Кременці спіймали жебрачку, яка сипала на поріг будинку міського голови якийсь порошок. У суді волоцюжка Марина пояснила, так намагалася допомогти дівчині, що ніяк не могла вийти заміж. Та любовні чари врешті завершилися трагічно. Ворожку спалили. Чарами любовні проблеми, до речі, вирішували часто. У 1731 році шляхтич Новосельський з міста Бара намагався звабити чужу дружину. Він переконував жінку стати його коханкою, запевняючи, що її чоловік нічого не помітить. Завдяки особливим любовним чарам. Не брешеш? Тюти, клянуся, кажу крекс-пекс-фекс і все, невидимий. Також чарами вирішували проблеми подружнього життя. В 1742 році Вікторії Рябчинській знадобилося завести зі світу свого чоловіка. Поки військовий ходив десь походами, його дружина обійшла десятки сільських чародіїв, аби зурочити нелюбого. Однак все марно. Ого, та він має демона, що сильніше за мого. Не демон, а якийсь звір. Який це? Ну дивись. В мене є такий, як Беседі з Динамо Київ, а в нього як Мессі. До речі, і демонів, і вміння чарувати передавали у спадок. Ворожбит Прасоленко в 1773 році в Гадяцькому суді розповів, що знаходити вкрадені речі навчився в померлого діда, козака Ніжинського полку Павла Прасола. Ти уявляєш, каже, дід, оце тобі демон. Валера. Мі-мі. Я кажу, діду, ну нащо він мені? Він що? Сказав, у разі чого картоплю копатиме. Досвідчених чарівників наймали як бойову одиницю в корпоративних війнах. В Дубні в 1767 році у затяжному бізнес-конфлікті між двома мельниками одна зі сторін використовувала чарівника Тимка Середу. Тимко зробив так, що в опонента його наймича відібрало ноги. Принаймні, в це так вірили. З однієї сторони бути чарівником було справою прибутковою. З іншою – ризикованою. Перелякані люди могли звинуватити в чаклунстві кожного. Особливо, якщо цей кожний – набридливий сусід. Сусіди, як чаклунів, взагалі в старій Україні здавали найбільше. В 1730 році мешканець Оликий Яцентій Зданевич звинуватив у відьомстві сусідку, яку бачив голою з розпущеним волоссям. Жінка в суді виправдовувалася. Сусід щось переплутав. Вона просто вночі поверталася додому зі стадом свиней. То була свиня, а то подумав, що і то я. Дурень молодий. Свиня, не буду сперечатися, схожа.
Ну хто зараз не вважає своїх сусідів вихідцями з пекла? Тоді також так думали. Стародавні сусідські війни просто переповнені звинуваченнями у відьомстві. В 1706 році Трохим Григорович знайшов на дереві щойно спечений калач. Перелякався і побіг до суду, звинувачуючи в чарах сусідів. Те, що сусіди відьмаки, вважав і ковальчанин Фурсик, який побачив на своїй землі брудний глечик. А як інакше? Викинуте сміття тоді було найголовнішою ознакою чарів. В 1731 році мешканець Кременця звинуватив сусідку в відьомстві, бо бачив, як та викинула йому недоїдки через межу. А в 1746 році своїх сусідів оголосив чаклунами Степан Полторацький, якому вилили у двір помиї. За усіма вище наведеними звинуваченнями нікого не засудили. Судді в основному мирили розлючених мешканців. І це була розумна тактика. Адже роздраконені люди могли замовити чарівнику і самого суддю. Принаймні судді в це теж свято вірили.